пасти. Всім привіт, друзі. Привезли сіно, їздили за ним аж Червоноградський район починається, аж за 75 кілометрів. Ми чекали, що нам його привезуть, а в господарстві почалися, посівна почалася і нема можливості привезти. А у мене ж там он закінчується, там трошки залишилось. Трошки. З того рулона трошки сіна залишилось, тому оце привезли. Так, дружина допомагає. Повезла корівкам сіно роздавати. Так, що хочеться сказати? Ну, що я думав? Я переживав, думав, поїду в господарство. І один рулон мені поставлять. Думаю, ну це гнать прицеп за таку даль. Ну, був приємно здивований. Погрузили отакий от тюк. В ньому вага, ну, 600 кілограм. Не знаю. Кажіть спеціалісти, скільки в такому. Напресований дуже добре. Як поклали мені, так прицеп аж сів. Тому хто знає, скільки в такому може бути вага. Ну, з півтони точно. З півтони точно, люцерни. Дуже дякую, що допомогли. Відгукнулись. Хоч і далеко, але ж годувати треба. Дуже дякую нашому другу сім'ї, Головачову Володимиру Федоровичу. Дуже велика подяка. Це людина був ветлікарем головним, попрацював багато років. Уже 11 років на пенсії, але друзів багато залишилось по господарствам. Нам дуже допомагає. Якщо треба, так дуже таких людей мало, які відгукнуться, допоможуть, чого б це їм не коштувало. Визвонять, допоможуть. Дуже вдячні. Господарство дуже вдячні. Не знаю, як називається господарство. Ми там недовго, у них роботи багато. На прицеп закинули. І ми поїхали. Це Червоноградський район. Село, по-моєму, Миколи Комишеваха. Водолагу проїхали нову. І оце ж тільки в Червоноградський район. Там в'їхали трошки. В принципі, оце ще сказали, що ми можемо три тюки забрати десь, 3-4. Це треба трошки поїздити. Ну це все єрунда, поїздити там, скільки воно б не коштувало. От, немає чим годувати, там трохи залишилось, це їсти не хочуть. Ну коротше, ми ж чекали, що привезуть, треба було заплатити за те, що привезуть. Ну а так прийдеться самим поїздити. Дуже дякую господарству, дуже велика подяка. Так що, друзі, а ми убираємо наші, наводимо чистоту та порядок. Дружина працює. З творогу, з миття доїльного обладнання до роботи по двору, тому працюємо. Хто там питав за дружину, дуже мені допомагає. Ми все разом з нею робимо і разом і будинок побудували, тому вона поруч зі мною працює. Мало на відео поки що потрапляє, але все попереду, друзі. Так, зараз дам сінця, подивимось, як коровки його будуть їсти. Ось який запашний. На весь рот. Так, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна. Переможемо. До наступних відео.